Серед мальовничих карпатських гір розкинулось величезне рукотворне озеро, наче справжнє Карпатське море. Воно відоме як озеро молодості. Ми в Буковелі, і ми прямуємо до етнопарку Гуцул-Ленд. Вас чекає цікава, захоплива історія про життя та побут горян українських Карпат, гуцулів, бойків та лемків. На горі серед дерев вирує незвичне гуцульське життя. Ми вже прийшли. Бачите, яка велика територія Гуцулленда. Я вам зараз розповім казочку про Гуцулленд. І вам обов'язково потрібно подивитися. І обов'язково вам тут потрібно буде побувати. Спочатку ми зайдемо в хату гончара, яка перевезена із села Космач і належала родині Бужуринів. Вона була збудована на початку ХХ століття перед Другою світовою війною. Гончарство на Гуцульщині – це три найвідоміші осередки ще з початку ХІХ століття – Косів, Кути та Пістень. В хаті бачимо вишиванки гуцульські, подушки, шкіри звірів, рушники, ікони, люлька. І колись давно горіла ось така лампадка в селянських хатинках. А косівські розписи і до сьогодні є популярними, і їх можна знайти в продажу. Різьбляна скриня, лавки, ікони, миснички, глиняний посуд – все це з минулого. Тут і вареники в макітрі, і вуса в сметані. Тут ще навіть клуб карпатського кіно. Підвісні місточки – це родзинки цього парку. Вікові дерева з обох боків мостів виглядають казково і зимою, і влітку. А зараз ми відвідаємо хату вівчара, яка датована кінцем 19 століття і належала заможній гуцульській родині з села Ворохта Надвірнянського району. Хату збудував батько для свого сина Якова Мочерняка. Це хата із смерекового зрубу. Скрині, хустки, вишиванки, дерев'яний посуд. І, звісно, господарство овець. На полонинах Гуцульщини з овечого молока виготовляли грудковий сир, буц, з якого робили бринзу, урду і гуслянку. Вівчарство – це одне із найважливіших занять гуцулів у минулому.
тварин Гуцуленді дуже багато. Цілий зоопарк. Це унікальна колекція тварин і птахів, і більшість з них спеціально завезені в Україну. Їх можна безпечно нагодувати з рук і навіть погладити. І дуже мені подобається українська пісня про вівчара. Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Ну це ж дійсно про ці краї, про ці прекрасні гори, про Карпати. А зараз зайдемо до хати ткача, яка десь з 1860 року. Вона з села Рожанка з Колівського району Львівської області. Ця хата зрубного типу. І вона належить до одного з найдавніших зразків бойківської народної архітектури, які збереглись до наших днів. Стіни зведені з масивних плениць ялиці, навпіл розколені в ручну колоду. Смерекова хата Гражда збудована більше 150 років тому. В ній прожили 4 покоління родини Копчуків з-під села Шепіт. Колись хата стояла внизу гори Грегот, на поляні далеко від села за лісом. Уявляєте, ці всі хати потрібно було розібрати, транспортувати і зібрати їх в первинному вигляді, так як вони десь колись давно стояли. Відтворити в них минуле життя, минулий побут. І в цих хатах, як ви помітили, є дуже багато карпатських трав під навісами. Вони сушаться оберемками, і вони є зіллям. Ними можна топити піч, заварювати духмяний карпатський чай, а також використовувати в чаклунстві. Тримба, трембіта, сопілка, флояра, дуда, волинка, ріг, ребро, дзвіночок, теленка – денцівка, попискало, деркач, ліра, скрипка, цимбал, бубон, бербениця. Гуцул без музичного інструменту – це не гуцул. Попробую і я зіграти на цимбалах. Ще трошки розповім про тварин. В зоопарку у природних умовах живе більше 20 свійських тварин різних порід. Для зручності тут можна придбати навіть корм і погодувати їх. До речі, цьому козлу, якщо щось не сподобається, то він може добре мотнути своїм рогом. Тут є валійські та бурські кози, вівця Святого Якова, в якої росте 4 роги, шотландський бичок, а вони охоче йдуть на контакт з гостями етнопарку. Щось цей козел мені дуже сподобався. Окремо у вольєрі в середовищі Карпатського лісу живуть понад 15 диких тварин – муфлони, косулі, європейські лані та благородні олені. І ви знаєте, це неповторні емоції і чудовий настрій не тільки на весь день, а на досить тривалий період. Ще один будиночок мисливця. Карпатські ліси раніше були багаті на диких звірів і на велику дрібну дичину. Тому кожний гуцул, звичайно, був мисливцем. Хата мальфарства належала родині Галакових. З присілка Жоліб, село Шепіт Косівського району. Хата збудована понад 120 років тому. Спочатку дах був накритий дранкою, а після перевезення в етнопарк хату накрили житом. Хата збудована з смерекового зрубу. Інтер'єр цієї хати присвячений дослідженню мольфарства. Одна з перших згадок про мольфарів згадана в книзі Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків».
А зараз мольфарство стало дуже популярним в Україні. У хаті мольфара можна потримати в руках справжній осиковий хрест і ризикнути скуштувати 25 грамів гадючої настоянки. У слоїках на печі заспиртовані великі змії. Атмосферності хаті додають свічки, іконки, моторошні історії, якими ділиться колоритний дядько. Я пам'ятаю мольфара Михайла Нечая, з яким декілька раз я спілкувалася. Дуже цікава людина. Ну що ж, ідемо далі. Ми піднімаємося все вище і вище. Ми дійсно у казочці. А тут, так би мовити, поверх для релаксу, для відпочинку. Тут можна поїсти, випити, розслабитися, посидіти, подихати свіжим повітрям, просто покайфувати. На найвищому місці побудована церква Різдва Богородиці. Вона збудована без жодного цвяха, з дерев'яних зрубів. Тут дійсно особлива енергетика. І це одна з найстаріших гуцульських церков. Тут можна знайти умиротворення, звертаючись до Всевишнього. Церква є архітектурною пам'яткою 16-17 століття. Давайте зараз насолодимося атмосферою відпочинку в горах, ніби перенесемося туди, вдихаючи свіже повітря. У Бабиному Богарячу можна не просто смачно поїсти. Тут є незвичні старовинні карпатські страви. Тут є традиційний карпатський бограч, банош, борщ у хлібі з салом. І тут можна скоштувати домашні карпатські наливки. Ну а щодо цін, то ціни тут традиційно високі. Тут є гурання, можна купити сувеніри, випити самогончику. Тут є сироварня. А цього поні так заласкали, що він навіть з місця не хоче зрушити. Йому так добре, коли його поглажують і дають їсти. Ти
тепер ви знаєте, де живе казка. Яскрава, неймовірна, неповторна гуцульська казка ховається серед краси Карпатських гір, срібних пасм джерел, зелених гілках смерек і бука. Кожний куточок цих казкових місць манить у дорогу вперед до магії гуцульського краю. Цей етнографічний комплекс – просто небо, він живе. Тут можна просто присісти на лаву і дивитись, як горить вогонь у печі, змолоти борошно із пшениці в жорнах, виготовити доріжку на справжньому ткацькому верстаті, спостерігати, як виготовляється сир в сироварні, і навіть можна взяти участь у театралізованому дійстві гуцульського весілля. І потихеньку ми спускаємося донизу з цієї казки на вихід. Але гуцули просто так не випустять. Вихід іде через спеціалізований магазин. Тут можна придбати гончарні вироби за різними цінами. Іграшки для дітей, магнітики, намиста. Різні сувеніри, глечики, кухлі, миски. Навіть шахи дерев'яні можна пограти. Ну і, звісно, смаколики для себе і для дітей. Спеціальний потяг чекав нас біля Гуцулленду.